Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми коротенько підіб'ємо підсумки третього тижня судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Протягом цього періоду часу продовжувався допит свідків і, власне, колегія присяжних активно вивчала ці свідчення. Також загострилась увага на дрібницях справи відповідної, так, від банківських записів і угод про нерозголошення до текстових повідомлень, де, власне, пропонувалось замовчувати негативні історії про Трампа, щоб допомогти його кампанії в 2016 році. Отже, свідок Девідсон, адвокат двох жінок, якому заплатили за те, щоб зберігати в таємниці їхні передбачувані стосунки з Трампом, розповів про закулісні дії щодо виконання угод із National Enquirer та щодо дій з колишнім агентом Трампа Майклом Ковеном. Свідчення Девідсона на початку розкрили його стосунки з редактором National Enquirer Діланом Говардом, коли він працював, щоб не допустити оприлюднення історій Деніелс і МакДугал щодо романів з Дональдом Трампом. Далі були свідчення колишньої радниці Трампа Хоуп Гікс, і вона зазначила, що, власне, вона виконувала функцію щодо пом'якшення збитків в бік колишнього президента, які завдавались серіями скандальних матеріалів, так, і це відбувалось безпосередньо перед днем виборів. Перша криза сталася, коли репортер Washington Post звернувся до кампанії щодо касети Access Hollywood, і там був запис 2005 року, на якому Трамп вихвалявся захопленням жінок неналежним чином. Гікс також засвідчила, що лише за 4 дні до дня виборів у 2016 році Коен викрив історію Wall Street Journal, яка розкрила угоду МакДугал про замовчування роману з Трампом. Коен, за словами свідка, не вірив, що ця історія набуде великого розголосу. Також очікується, що буде доведено факт того, що Коен скоординував виплату швейцару Trump Tower і МакДугал, окрім того, що самостійно сплатив кошти Деніел за мовчання. Ті свідчення нададуть прокурорам ключовий зв'язок з Трампом. Так? Коен сказав, що його дії були вчинені за вказівкою колишнього боса. І фактично ці свідчення, ймовірно, стануть кульмінацією судового процесу. І також The Hill зазначив, що протягом третього тижня в суді був присутній син колишнього президента Ерік Трамп разом із радником Трампа у передвиборчій кампанії Сьюзі Уайлдс. До них також приєднали генеральний прокурор Техасу Кен Пекстон і президент клубу зростання розвитку Девід Макінтош. Ось це так, якщо коротко обговорити результати, так, основні висновки третього тижня щодо відповідного судового процесу. Так, і, ну ж таки, констатуємо, що продовжується допит свідків, і все ж таки вони говорять, так, що мали місце ось ці угоди з МакДугал, з Деніелс, так, щодо замовчування інформації про ймовірні їхні романи з Дональдом Трампом. І, власне, ця версія буде у подальшому обговорюватися, так, під час допиту наступних свідків.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!